Кілька років тому у горах Турції розпочалось будівництво казкового міста для арабських багатіїв. Селище мало складатися з 700 віл, що нагадують діснеївські замки. Вартість проєкту сягала 200 мільйонів доларів. Але забудовник збанкрутів, і проєкт лишився незакінченим. Сьогодні на півдорозі між Анкарою та Стамбулом стоїть місто-привид із сотень одинакових закинутих замків. Місцева й іноземна еліта відмовились купувати будинки, що були створені наче під копірку. Оригінальність має бути неповторна.